Допомагати системно відгукуючись на те актуальне, чого потребує Бердичів, принцип, за яким працює народний депутат України Олександр Ревегам, вилився серед іншого в оновлення міського плавального басейну та музичної студії час палацу культури імені Олексія Шабельника. Щодо першого об'єкта, то за сприяння ревеги у Бердичеві отримали державну субвенцію, яку спрямували на придбання двох бігових доріжок, орбітреку, а також розділових доріжок для басейну. У свою чергу за рахунок місцевої казни виготовили проект та експертизу, а також проводили будівельні роботи, закуповували устаткування, здійснювали технічний та авторський нагляд. Спільними зусиллями Олександра Ревеги та Василя Мазура держави та містам кардинально оновив свою зовнішність та внутрішню начинку головний музичний штаб Бердичева, місцем, де народжується професійний звук та усе те музично-співоче, що лунає на загальноміських заходах. Студія час міського палацу культури. Зміну обличчя взяло на себе місто. Близько 140 тисяч гривень були направлені на капітальний ремонт приміщення: стіни, підлога, стеля, світло, звукоізоляція, нові вікна тощо та на закупку меблів і жалюзі. Завдяки Олександрові Ревезі до Бердичева надійшла чергова субвенція з держбюджету, порядку 200 тисяч гривень. Їх вирішили витратити на придбання професійної апаратури. Так, у часі з'явилися новий комп'ютер, монітори, студійний мікрофон, звукова карта, клавішні інструменти, колонки, підсилювач для навушників, спеціальна клавіатура з педалю та стійкою. І чимало того, без чого важко уявити сучасні будні, як композитора, аранжувальника, звукорежисера, так власне і артиста. Хочу подякувати. За спільний проект міському голові Василю Константиновичу Мазору, а також народному депутату України, ревезії Олександру Васильовичу, за надану допомогу. Ми ж проводимо, ви знаєте, концерти всі заходи в нашому місті, і наші бердачевляни мають змогу прийти тут, поспівати, також записати свої пісні, а також пісні популярні. От в чудові студії тут дуже професійна апаратура, і можна якісно як провести репетицію, так і зробити звукозапис. на концерті. Допустим, глядачі вже відчувають на набагато кращі, кращу якість звуку.